У Сарнавщині відбулась нарада громади села з міським головою Артемом Семеніхіним стосовно приєднання до громади міста Конотоп. Моя особиста думка, що децентралізація, от тій формі, яка вона зараз відбувається, вона не потрібна, вона не повинна бути. Але не робити її в сучасних політичних і економічних умовах, не об'єднуватися, ми теж не можемо. Ми теж не можемо, тому що ну, просто держава обрізає всі субвенції, не буде давати гроші і так далі, і так далі, і так далі. Плюс зараз під об'єднанням можна отримати якийсь грант. Розумієте, чи європейський, чи американський на розвиток території. Але грант, щоб ви розуміли, це разові гроші. Вони не будуть платитися щомісяця, чи щороку, чи щодесять років. Раз дали, ви щось там собі зробили і на цьому крапка. У нас зараз в місті, ми зараз робимо капітальний ремонт реанімаційного відділення. Наступний рік капітальний ремонт у нас запланований дитячого відділення лікарні, інфекційного відділення, ТУБ-відділення. Ми плануємо це повністю все відремонтувати. Зараз в місті центральна районна лікарня, найсучасніша в області поліклініка. Найсучасніший в Східній Україні перинатальний центр – це пологовий будинок. Да, ми не ідеальні, але ми прагнемо. Розумієте? В місті Конотоп почалася реконструкція центрального парку. Ми на це знаходимо гроші. Ми це можемо робити. В місті Конотоп зараз за цей рік зроблено стільки доріг, скільки не було зроблено за останні 10 років. Не 5, а 10 років. Зроблено. Робиться? Скажіть, будь ласка, один кілометр дороги – це 3 мільйони гривень. Капітальне будівництво – це так, по бідності. Це так, без бордюрчика особливо, без особливо тротуарчика, там, знаєте, 6-метрова дорога. З бюджетом в 3 мільйони гривень. Скільки кілометрів доріг ви зможете будувати по своїй можливій, вирогідній, об'єднаній територіальній громаді? Вирівський. На рік. Метрів 100? Метрів 100, так? Да? Ну і ще може там одну вулицю поточного ремонту зробити. Півмоста. Я бачив півмоста. Ну зробили трохи, але півмоста є. Вже добре. Слід зазначити, що зараз село належить до Вирівської сільської ради, що спричиняє значні складнощі для жителів. Міський голова повідомив про всі перспективи для села Сарнавщина після можливого приєднання, підкріплюючи розповідь порівняннями можливостей в обох випадках прийнятого рішення. Також мер відповів на всі поставлені питання особисто та із залученням керуючих відділами Конотопської міської ради. Хід переговорів було занесено до протоколу. Громада дійшла до попереднього рішення про ухвалення приєднання до міста Конотоп, поки що не проводячи голосування.